Привіт, я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я в гостях у Вадима і Тані. Їх історія мене зацікавила тим, що вони відреставрували старий глиняний будинок. І він виглядає просто фантастично. Оці стіни, які, знаєте, так пофарбовані не ідеально рівний гіпсокартон, і воно просто виглядає дуже живим. Мені дуже сподобалося. Майстри зазвичай звикли робити стіни і кути ідеально рівними. А в мене була задача інакше – зробити стіни кривими і кути так само нерівними, заокругленими. У них волосся дибом стає. А, як так? Вони живуть в селищі, яке вже зараз скоро стане містечком Берегомет, яке знаходиться в Чернівецькій області. Поговоримо сьогодні традиційно про їх історію, як вони сюди переїхали, як будували будинок, з чим стикалися. Просто ти просто тут живеш, тут зовсім інший стиль життя, ритм життя, інші якісь правила життя. Але ці правила нам подобаються. Перший раз за останні роки я споглядаю осінь, я її бачу. Раніше в місті зранку встав, в офісі комп'ютер, стемніло, вечором додому. Суботи, на вихідних десь міг вирвати за містом або піти погуляти. Тут є час на перерву, ти можеш вийти, пройтися, прогулятися. Для творчих, наприклад, людей це, я не знаю, це must have. Це... І ще тут така цікава річ, тому що вони в цьому ж містечку відкрили книгарню-кав'ярню. Це перша книгарня, яка взагалі тут коли-небудь відкривалася. Там всередині дуже прикольно, ми теж туди сходимо, і я вам покажу. Ще з таких цікавинок, ця ділянка знаходиться біля підніжжя гори. Тобто у тебе з будинку вид на сад, а потім в тебе починається як власний підйом на гору, власний ліс. Взагалі не потрібно нікуди їхати, щоб сходити на захід сонця. Ти просто у себе на подвір'ї піднімаєшся трішки вище. Будемо сидіти, каву пити, а потім насправді косити, щось робити, чистити, город сапати. А це ще, якщо немає худоби, це ще окей. Якщо кого є ще худоба якась, то це взагалі жесть. Скільки роботи. Я всіх стандартне питання запитую, як ви докотилися до такого життя? Котилися та й докотилися. Як Котигорошко, так? Да, до якого такого? До чудового. Я взагалі рахую, що відколи ми приїхали в село, у нас всі зміни тільки на краще. Ми відкрили той магазин, який так довго висів в повітрі, колиш. Напевно, село нам, як не дивно, але дало на це підштовх. Ми збудували будинок, і в нас народився син. Тобто всі гештальди, які були не закриті, в селі зразу все стало по поличках. І собака, і 3 дітей, і власний будинок. Формат ідеальної сім'ї для мене. А ви хотіли переїхати саме в село? Чи вам не було принципово це буде типу село, місто? Чи ви хотіли в будинок? Спочатку ми дивилися ділянки просто за містом. Дачні ділянки біля Чернівців. Нам нічого не подобалося, там 2 проблеми. Або нема води, або якщо є вода, то поганий заїзд. І все рівно там дуже маленька ділянка і поруч сусіди. З інфраструктурою було біда. А тут якось Вадим каже, в Берегометі є участок. Поїдемо дивитися? Він так мене питає, тому що я ж сама звідси. І я коли звідси поїхала, я казала, більше ніколи сюди не повернуся. Я кажу, давай, подивимось. Я не мала прям надії, що тут щось буде класне. А ми побачили цей заросшу ділянку і закохалися, і зрозуміли, що більше нічого шукати і не буду. Я хочу подякувати усім, хто підтримує мене в будь-який спосіб, коментарями, поширеннями, а особливо фінансово. Якщо ви хочете долучитися до фінансової підтримки, є 2 способи. Це або регулярна підтримка на Buy Me Coffee, або ви можете закинути чайові після перегляду відео, якщо вам воно сподобалося. Я казала, це під знос. Іншого варіанту нема. А я заспокоївся. Все буде нормально, хороший будинок. Я попросив свого тата, щоб він зі мною поїхав, подивився будинок, чи він ще живий, чи можна з нього ще щось зробити. В принципі, подивився, він дав добро. Все, ми одразу дали завдаток і
чекали на оформлення документів. Перше, що зробили, це косити. То все заросло за цей час. Ну, кущі були зарослі, як в джунглях, вище мене. Ось. Ну, і ми почали косити. Я перший раз взяв цю Звичайно. трімер. Ні, трімер спочатку. Косою я ще не вмів косити. Взяв трімер, нічого в мене не виходило. А потім добре приїхав трактор, все скосив. А що саме причарувало вас в цій ділянці? Сад, напевно. Ну, для мене. Ну, взагалі мені подобається берегомет. Не знаю, мені це подобається місце, цей стіжок. Ну, мені подобається, що тут гори тільки починаються, вони ще не такі високі, да? І є рівнина. Це дуже-дуже класно. Тому що можна і на велику покататись, можна і в гори піти. Ось. І річка поряд. І річка тут поряд, і ліс, так. і гора, і річка. ну, це І просто. до центру дуже близько. То тут ділянка і тиха, і відносно недалеко до центру, дітям до школи 15 хвилин, і то ми навіть не думали. Да, це для нас дуже важливо, бо якщо ми там в селі або в горах, і тобі треба добиратися До в школу, школи, до до школи магазинів. дуже довго, то нам таке теж не дуже підходило, бо діти все ж таки. Тому нам це так само підійшло, і прямо ми такі все складається. Пазли зійшлися, так. Да, Вадим каже, що ми не в селі, що ми живемо за містом. Так, ми ще живемо за містом, в принципі. Так, як ми тільки почали будівництво, то той пагор, який за нами, він був повністю заросший чагарниками. Да? Ну, такими Це колючими просто сливами, було. чи як Та які сливи, то якісь просто кущарники. кущарник був. Це Так. неможливо було скосити. Ми цілий пагорб вдвох вирізали. Вручну, Просто так. вручну. В мене такі були мозолі. Але я так вийшла в кураж, мені навіть це сподобалось, якщо чесно. Давай ще трошки, одні пиляємо, одні ріжемо, одні пиляємо. І коли ти бачиш результат, це тебе прямо аж ще більше заводить. Давай, зробимо. Ще багато роботи, да, біля хати. І реально багато. Тобто той, хто не боїться роботи і не любить робити щось руками, фізично працювати, то життя в селі або за містом це стане каторгою. Да. Коса нова, не клепана. Так собі косить, чесно кажучи. Перше, з чого ми почали будівництво, після того, як придбали будинок, це я прийшов з батьком і ми почали розбирати піч. Тут була величезна піч. В кожній кімнаті була пічка тут, тут і тут. І це взагалі було тільки 3 кімнати. Того, всього решта не було. Ну, як не було. Там була веранда. Ну, вона не була недобудована. Так, вона була недобудована. Тобто першоначальна будівля складалася з 2 кімнат і коридора. А в 60-х, я по плану, бо в нас є план цього будинку, по плану в 60-х роках десь добудували ще веранду і перекрили кришу, тобто зробили її більшою. Ось. Але веранду так і не добудували, вона так і стояла, просто глиною її обмастили, і так воно і було. Тут був прохід, але він так само був забитий дошками. Тобто використовувалось тільки 2 кімнати, коридор. Тут була величезна пічка з лежанкою, Зимою з вигрівалися. хлібопіччю. Ну там прям ціла система. Ми як розбирали, ми прям Було шкода було, трошки. було шкода, але ми не могли її залишити, тому що нам треба було зробити сходи на 2-й поверх. Скільки часу вам зайняло підготувати цей будинок до життя? Відколи ви зайнялись відновленням до того, як ви переїхали? Якщо календарних, то напевно 1,5 року, а так якщо Реальної роботи. реальної роботи будівництва, десь ми за рік ми справилися. Ну, так як ми жили в Чернівцях, і Вадим просто їхав десь на вихідних. Весною це було частіше. Він, якщо вже було можливість тут лишатися, він лишався. І потім останнє літо ми переїхали в будинок моєї бабусі. І Вадим майже був тут постійно, доробляв дуже швидко, бо ми хотіли встигнути до 1 вересня, щоб дівчатам було близько до школи ходити. Бо він тут був. Я мусила бути вдома з дітьми, готувати, їсти туди-сюди. А Вадим весь час був Так, тут. ти приходив, ревізор завжди носом крутив. Кажу, що тобі це не подобається? Не знаю. Вітальня, о, правильно, дитячі іграшки. Ця кімната з появою Рома перетворилась трошки на дитячу. І, напевно, кожна кімната так стала, тому що іграшки скрізь. Ну, але ми не будемо на це звертати увагу. Вадим, розказуй, що тут було? Тут також була пічка. Спочатку, напевно, з підлоги. Підлога
Ми залишили стару, але вона була покрита десь 4 чи 5 слоїв фарбою, коричневою, да, такою, ну, те, що було в магазині. Напевно, під час Совєтського Союзу, яка була там в магазині коричнева, синя і червона, і біла, таку і використовували. Було 4 шари, я спочатку спробував її зняти болгаркою з шліфовим кругом. Дуже тяжко воно давалося, цей сморід просто в'їдався мені в очі. Потім я плюнув, знайшов людину, які шліфують паркет, циклюють. І приїхали з професійним таким здоровим апаратом, просто нам циклянули це, вона стала як нова, можете подивитись, підлога просто супер. Тут була пічка, і ми її розбили. І Вадим вирішив оцей фартушок такий цегляний залишити. Мені здається, дуже гарно, гармонійно так поєднується стара цегла, справжня, з таким білим, лаконічним, простим каміном. Ну і що сказати, у нас в цій кімнаті дуже багато старих раритетних речей, як і не тільки в цій, багато де. Годинник моєї бабусі, килим моєї бабусі. Ця поличка для книг, це звідки, Вадим? Теж десь ти взяв якийсь раритет? Да, ну, в старому офісі. Коротше, сміра по нітки, як кажуть, да? Килим це я взагалі обожнюю. Він справжній, натуральний. Колись мені мама розказувала, що бабуся за нього віддала всі гроші і ще брала в кредит, бо тоді було дуже модно купляти килими. І бабусі вже, на жаль, немає, а килим залишився. Я думаю, що він ще прослужить не один рік. Це вікна старі залишилися. Ми просто нові рами поміняли, щоб було тепліше, щоб вони не пропускали холод. І ми довго думали, як фарбувати, не фарбувати. От ми зняли стару краску, і видно, що вони такі почухані. І ми вирішили, що не треба їх фарбувати, вони дуже гарно виглядають і так. А який приблизний бюджет цього проєкту, на який ви розраховували, і який виходить в результаті? Треба розраховувати і множити на 2, так і все. Так ми і зробили, в принципі. І, ну, ми розрахували суму і помножили її на 2, і от воно десь то і вийшло. А чому так виходить? Бо багато є нюансів різних, докупок, дрібниці, в які ти не можеш враховувати. Я пам'ятаю, я кожен день їхав в магазин, кожен день тобі треба щось докупити. Тобто дрібниці. Ти купив вже об'єм великого будівельних матеріалів, а от тобі дрібниці, і ці дрібниці, це, ну, на той час це точно було там 1000 гривень в день. А зараз, напевно, це вже 2000 гривень. Ну, а то й більше. Плюс я дуже багато замовляв в інтернеті. Тобто воно завжди приходило. Завжди йшов на нову пошту, завжди щось забирав. Плюс щось докуповував. Оці от такі дрібниці вони беруть на себе, витягують багато коштів. Я працюю в IT, UI, UX дизайнер. UX-консультант, напевно, так. Звідси і взявся дизайн будинку. Творчі люди творчі в усьому, так? Дизайном займаюся дуже давно, починав ще з графічного дизайну. І в мене була власна студія, яка досить непогано, там в топ навіть входила десь, в топ 100, напевно, українських студій. Кожна історія кімнати починається з пічки. І з того, що треба її завалити. Я кажу, успокойся. Пічка, дуже гарний колір, вінтажний, шпаргат. Завжди пригодиться, розвалити завжди встигнемо. Вдруг буде апокаліпсис. І він наступив, коли не було, цієї зими не було світла. Так, у нас будинок весь на електроенергії. І ця пічка нас виручала, і я готувала їсти там, привчалася, і гріла вона нас, так що я забираю свої слова назад. Кафель я би все рівно поміняла. Мені подобається. Перше, що я зробив, так це я зробив невеличкий проєкт. Опанувати якусь нову програму – це не є суперскладно, і я знайшов програму, називається SketchUp від Google, здається вона. І швиденько там можна щось накидати. От я накидав кухню, просто спроєктував, як вона буде виглядати візуально, щоб собі в голові зрозуміти. Ось, перше, що ми зробили, так це залили стяжку. Ми вирішили півпідлоги зняти, півпідлоги залишити, як є стара. Ось, і на цій частині залити стяжку, покласти теплу підлогу і плитку.
Кухня повністю зібрана з дерева. Ну, хотілося зробити ефект, ніби воно зроблено з глини, так як раніше. Тобто продовжити хата всередині з глини, і так само, щоб це було продовження цієї стіни, цієї всієї історії. От. Так як з глини це робити дуже тяжко, я не знаю цю технологію, це треба знаходити людей. Ми вирішили зробити по-простому каркас з дерева, гіпсокартон і зверху зашпаклювати мікробетоном. Довго я вагався з столешницею, чим її покривати. Було мільйон варіантів, я до сих пор експериментую, тому що воно не супер, звісно, ідеально. Тут от ми поставили таку, як це називається, не знаю, захисну плівку. А на тій стільниці покрили краскою і лаком. Лак з часом стирається, і воно не дуже, можна сказати, практично. Зараз думаю, можливо покрити бокситною смолою. Я хотів це зробити, але коли воно вже було на фініші, от ми маємо заїжджати, я побоявся спортити, тому що я ніколи не працював з бокситною смолою. Вона, це непростий матеріал, все-таки треба трошки було поекспериментувати з ним, попрацювати. Тому я побоявся, ми покрили лаком. Це стандартна витяжка українського, звичайно, українського виробництва навіть, здається. Просто вона, не знаю, пилена в цей короб. Стандартно всі кухні мають шкафи, купа шкафів, оце, знаєш, захаращені всі стіни шкафами. І Вадим мене переконував, що вся посуда вміститься в цих поличках. Принаймні можу сказати, що все вміщається. Стіл. Ми якось приїхали до Вадимових батьків. На терасі стояв цей столик у них. І ми, дуже симпатичний, а вони, та беріть собі, та звичайно, що беремо. Ідеально нам підійде. Да, ми хотіли круглий, тут таке укромне місце. І, не знаю, мені круглі столи завжди більше подобаються, ніж квадратні якісь, вони гарніші. Скатертку теж мені Вадимова мама подарувала, і мені дуже подобаються такі скатертки старі. Зараз дуже їх не так легко і знайти. Якщо знайдеш, то за купу грошей. Так що, якщо маєте в бабусі такі скатертини, не викидайте їх. І от проста люстра з Ікеї. От тобі новий стиль і старий стиль, і все дуже класно вписується, як на мій погляд. Цей сервант – це моя окрема любов. Не вистачало мені місця, де буду викладати стаканчики, кружечки, і якось я гортала Pinterest, як завжди. І там був цей сервант. І я просто закохалася в нього. І слава Богу, у нас є дуже гарний майстер по дереву, який тобі робить любе голубе. Ти показуєш картинку і навіть колір підбирає точка в точку. Тому ми йому скинули, і в нього ще залишилась фарба від дверей, тому що ми спочатку робили двері. І потім якраз пофарбував нам цей сервант, і я дуже його люблю. Він такий тут свіжий акцент. Тут фішка цієї верандочки – це такий прохідний коридор між ванною між ванною і спальнею. Вадим хотів залишити тут таку глиняну стару стелю. І це фішка цього коридору. Так як веранда була добудована, так ми казали, добудована, але не закінчена. Просто була накидана глина, і так залишили. Це ми робили ремонт, і я так дивлюся на цю стелю, хочеться залишити оту історію, той кусочок тої старої хати. І я вирішив поставити, до речі, це псевдобалки. Їх тут так просто красоти. Я поставив ці псевдобалки, зверху полакував, щоб не сипалось на голову. Ці двері стояли на вхід в веранду. Ось, коли ми закладали цей вхід, відповідно, двері зняли, поставили там, де все будівельне сміття, так вони там стояли, під дощем, мокли. Я, як завжди, крутився біля хати, завжди дивився на них. Думаю, які класні, круті двері, які гарні, шкода викидати. Ось. І потім, коли ми вже робили тут спальню, було відомо, що тут буде шкаф. Тобто ми вже так, тут буде встроєний шкаф. От зараз, як пам'ятаю, тут стою, дивлюся на це. І мені так, аж двері є. Кажу, двері. Давай принесемо сюди двері. Тут ще нічого не було, просто стіна. Ми приносимо, просто їх отак от ставимо.
Я дивлюся, блін, це воно, це просто. А він що серйозно? Всередині, який вони ще просто пошкурив. Ось. Пошкурив, полакував, а з цієї сторони нічого не робив. Тобто вони не лаковані, не фарбовані, нічого. Отак, як вони стояли, не знаю скільки років, ось так от ми їх і поставили. Без ніякої обробки. Коли ж зрозумів, що двері поставили двері, тобто це вони тут стояли. Не вистачає, тобто треба щось теж використати в цій кімнаті, якусь стару дошку. Ну і прийшла ідея використати, зробити стіну задню, в ліжко, так само з старих дошок. Дошки, спочатку ти думаєш, ідея є, все нормально, ти собі в голові намалював, а зараз дошки, що, зараз піду позбираю, тут дошки, купа дошок, ти ж на будь-якій пилорамі купа дошок. А казалося, що не так все просто. Прийшов на одну пилораму, на другу, на третю, дошок особливо немає старих. Добре, знайшов одну пилораму, там була якась стара будівля, вони її розвалили. І було пару дошок. Я підійшов, запитав, чи можна взяти. Він каже, так, без проблем, додому. Я повибирав, не вистачало мені. Потім ми вже сходили, шукали тут якісь стані заброшки, де можна було б взяти якусь пару дошок старих. Коли ти заходив і тут нічого не було, тобі здавалося, це як веранда, тобто вона маленька, вузька. Але насправді поставили ліжко і тут купа місця. Можливо, ви помітили, можливо, ні, що на цьому шматочку відео щось не так зі звуком. Доки я сама собі режисер, сценарист, монтажер, звукооператор і все на купу, я постійно роблю помилки. Я їх бачу, я їх виправляю на наступному відео і знову вляпаюся щось нове. Якщо вам цікаво слідкувати за процесом роботи над відео, доєднуйтесь до мене на Buy Me Coffee або Patreon. І за підписку від $5 на місяць ви отримуєте доступ до закадрових відео, де я ділюсь своїм досвідом та лайфхаками. Тут було продовження веранди. Це вікно так само тут було. Не знаю, що тут планувалося. Це було веранда. Це вже Таня підключилася. Ми заїжджали, включилися в творчий процес. Я поставив теж з люстри. Спочатку я поставив був на чердаку, знайшов старі гуцульські шляпи. І ідея в мене з'явилася поставити ці старі шляпи, тобто тут було шляпа і лампочка. Капелюх, старий гуцульський капелюх. Але діло в тому, що ті капелюхи були такі, як Таня казала, з запахом старого гуцула. Там старих духів та одеколони. Вона заходила, що каже, це так. Каже, це старі шапки, але класно дивиться. Їй це не сподобалося, вона сама включилася, валялася так само десь біля строю сміття старі ринви. Вона взяла старину ринву, тут видно. Пофарбувала, я вже тут прикріпив. А це старий флакон, як це називається, від люстри. І просто пофарбований чорний колір. Це сьогодні. В першу чергу хотілося зберегти автентичність, український мотив і зберегти якнайбільше тих матеріалів, або якщо якісь матеріали були тут на ділянці або в домі, їх перевикористати. Так само, як там з дверима, з вікнами, стінами. Тобто по максимуму зберегти те, що є. Якщо воно живе, якщо його можна відреставрувати або перевикористати, ми це хотіли зробити. Того, що, не знаю, в цей дім вкладено так само було до нас, тими людьми, якісь сили, це душа, з такої як так точки сказати. зору. І з точки зору екологічності. Стіни глиняні, вікна дерев'яні, вони завжди будинок дихає. І для нас, сім'ї з дітьми, то це краще, ніж такий, парниковий ефект зробити. Того ми хотіли такий живий будинок. Так як у нас немає газу тут, тільки є світло. З опаленням були варіанти які. Тобто це дерев'яний котел, так як у нас немає газу. Дерев'яний котел, електричний котел, розводити батареї. Котел дерев'яний, він трошки небезпечний, його тримати в хаті треба окремо котельну, так як нам пояснили, у нас так як діти. Від цього варіанту, і по ціні це просто був космос для мене, для нас тоді, і я шукав альтернативні якісь варіанти. Тобто тут у нас була пічка, там камін, знайшов в інтернеті таке опалення, як інфрачервона плівка.
Я нею зацікавився і, в принципі, ми зробили спочатку одну кімнату для тесту наверху, на мансарді. Протестували її. Працювало дуже енергоефективно і дуже було тепло і комфортно. Тобто воно інфрачервоне опалення, воно ніби як не сушить повітря і, Екологічно, і ще й плюс нагріває предмети. Тобто ця плівка під штукатуркою? Чи де вона? Ну, на першому, от на цих кімнатах, де була стара, і ми не трогали штукатурку, да, тобто глину ми так лишили, ми нічого не робили. Тут у нас іде Під плиткою. так само як цей кабель. Потім в спальні так само інфрачервоне стоїть. І в дитячій, І вже на другому поверсі повсюди інфрачервоні плівка. Або в стіні, або в підлозі. Да, помилка була, напевно, що панелі поставив в спальні наверху плівку інфрачервону. Ось, і вона все ж таки не працює так, як мало працювати. Краще або на підлозі, під підлогою, або за стіною її класти. Тоді воно ефект все-таки краще дає. Не так жере електроенергію, да, і тепліше в хаті. Бо тепло піднімається вверх, вже казав, і воно якби гріє, да, воно чувствується, коли ти кочегариш, впече в голову аж. Ну, я дивився багато відео там на Ютубі перед цим, як робити. Там були ці варіанти, і вони казали, да, що воно працює, але пече в голову. Я думав, що у нас спальня, ми будемо якби спати, і над ліжком зверху буде нам йти тепло. Ну, воно не спрацювало. Те, що ми зробили класно, це те, що ми залишили глину, наприклад, от як вона була. Це класно. І ми обробили дім так само глиною. Я вважаю, що це рішення було правильне, і хата дихає. От зараз була жара, да? Тобто спека під 40 градусів. Ну, ти заходиш в будинок, там прохолодно. І не треба ніяких кондиціонерів, нічого. Мансарда, мансарда, вона завжди є, там жарко. А от сам будинок, тобто він тримає холод і тримає тепло. А пройшовши цей шлях, що ви порадили? Краще відновлювати стару хату чи будувати нову хату? Я би порадив однозначно спробувати відновлювати хату. Спочатку подивитися, порадитися експертом, чи це взагалі можливо. Якщо можливо, то відновлювати. Тому що ти відновлюєш не тільки хату, ти відновлюєш, по-перше, історію, культуру, нашу ідентичність, яку втрачається безліч гарних хатів, таких українських, гуцульських. Вони гниють, тут по сусідству навіть видно. От вони стоять, ніхто їх навіть не купує, ніхто їх не продає чомусь. А тепер пропоную телепортуватися в книгарню-кав'ярню. Ми завжди дівчатам купляли хороші якісь книги, такі, щоб почитати. Ми завжди їм читали на ніч. І якось потім прийшла в голову ідея, а давайте відкриємо книжковий магазин. Це спочатку був онлайн-магазин, ми закупили якусь енну кількість книжок. Просто тримали їх в офіс, спочатку вдома, потім у Вадима був офіс, ми його в офіс перевезли і працювали тільки на онлайні. Переїхали вже, звісно, сюди в будинок, тож вони стояли в кімнаті, палилися. Та Вадим каже, треба відкривати магазин офлайн. Я кажу, ти що, куди, в селі книги, тут ніхто не читає, це не потрібно. Я взагалі не ризикова людина, боюся щось починати, щоб потім не жаліти про те. Я хотіла тебе спитати, це більш бізнес чи волонтерство? Вадим називає наш магазин волонтерством. Тому що це таке діло для душі, я би так сказала. У нас є окрема полиця, де можна взяти, почитати, обміняти, приносять свої, беруть наші, або читають ці, що є, віддають. Коротше, як їм завгодно, так обмінюються. І тут стелажі тільки на продаж. А хто ваші відвідувачі? Тому що ми в багатьох виникала така романтична ідея відкрити якусь книгарню, кав'ярню десь в якомусь місці і прикольно в селі, але
Хто сюди приходить? Місцеві люди чи просто хто приїхав в гості? Місцеві, вони постійні, бо вони тут на місці, але дуже багато людей заїжджають з України, там і з Києва, і з Харкова, і з Полтави, і з Франківська. От буває, що проїжджають і не можуть не зайти, бо я так думаю, що наш магазин таки трошки відрізняється на лісових колик на фоні інших, і люди заходять, їм дуже подобається. Хотіла запитати, тут є школа, тут є інфраструктура. Є щось, чого вам критично не вистачає з дітьми? Да, не вистачає хороших, якісних гуртків. Гуртки є, але порівнюючи з містом, то трошки інший рівень, і це трошки засмучує. І ми вже якось на цей рік думали, щоб, можливо, будемо возити чи то в Сторожинець, чи в Чернівці далеко буде. Тим, напевно, зараз село відрізняється від міста, що в місті більше можливостей. Більше можливостей, можливо, в місті більше і культурних можливостей. До прикладу, тут нема куди сходити в кіно, в театр, якась вистава. Це теж. Але можна поїхати в Чернівці, 50 кілометрів, То, що ми година, і ти в Чернівцях. Тут немає проблем взагалі. Але... Да, раніше ми в Чернівцях жили на Кобилянській, тобто в самому серці міста, і вже так перенаситились тими розвагами і тими людьми, що тут просто так. Але інколи хочеться туди. Ти приїжджаєш, цілий день гуляєш і хочеш уже додому. Коли ми переїжджали сюди, то це я дав обіцянку дівчатам, що я зроблю для них будинок на дереві. Така була домовленість. Як тільки переїхали, весна прийшла, одразу дівчата мене почали тато, де будиночок, де будиночок, де будиночок. Пам'ятаєш, Евелінчик, історію про лиса, як ми збиралися в школу, виходимо, відкриваємо двері, тут така картина, сидить Мілк, Булонька, кітка наша, і лис. І собі вони, така компанія у них, тріо такі. Ти поняв, кажу, Мілк, що за діла? І він побачив мене зразу, гав-гав-гав на того лиса. Так, нехотя, ніби його відігнав. Це прямо така цікава історія. Літом тут, літо-весна тут завжди є повно роботи. Догляд за будинком, там чи город. Постійно уборка території. Є вільний час, просто ходимо гуляємо. Літом от на річку ми постійно з дівчатами бігаємо. У ліс можна йти, але я ще так і не дійшла, бо я дуже люблю збирати гриби. Ще так я не дійшла. То було вагітно, а потім? Да, потім вже з Ромчиком немає до цього часу. А зимою санки, лижі. Тут, до речі, є озеро природні, і Вадим з дівчатами постійно ходять на коньки. Я не вмію кататися, і вони туди зимою вони тут розважаються. Коньки, хокей тут є. Хокей, у нас місцева команда. Да, обганяємо хокей. Правда, я один на коньках. А всі просто взуті, це так шворкають, але це їх не зупиняє грати в хокей. Ні, взагалі не зупиняє. Таке, як життя в селі. Чим ти тут? Ходиш, гуляєш лісом, збираєш квіточки. Тут простіше, однозначно. Того, що, до прикладу, в місті дітям треба гуляти. Кожен день вони хочуть на вулицю. Там вийди, збирайся, одягайся, за руку їх веди, ой, туди не піди, ой, там дорога, там машина. Тут, будь ласка, виходьте на свободу, грайтеся, вони тут ходять, бігають в село. Тут майже в кожній хаті є діти, друзі в них є, на велосипедах катаються, на санках катаються. Тобто діти живуть більш здоровіше життя в селі. А от те, що ми говорили більш культурніше, я маю на увазі там якісь професійні гуртки, тут цього немає, треба шукати в місті. І з цим якось треба вирішувати. А на рахунок здорового життя, по-перше, природа, чисте повітря, завжди на вулиці, активні, то в селі це однозначно плюс. І харчування, от город пішов, скубнув горошок свій. В місті, де ти таке зробиш? Висадити город? Так, просто він заріс трошки, і ти його не помітила. Да, у нас там є бурячок, морква, горох був, помідорки. Таке щось по мелочі, але садимо. Прям плантацій з картоплею немає.
садимо город в своє задоволення, щоб сильно не напрягатися. Так що тут ми живемо розміряне, таке спокійне життя. А давай будемо сюди. Тут ти йдеш, з тобою всі вітаються, ти всіма вітаєшся. Добрий день. Можеш стати, поговорити, не знаю. Ну, мені тут ще не всі знайомі, там. Йдеш з Ромою, гуляєш. Якийсь чоловік іде. Ну, поговорили. Коли хтось ходив в гриби, чи ти ходив в гриби, є гриби, нема грибів, є ягоди, нема ягід. Поговорив, поспілкувалися. Так, якщо все більше людей будуть вертатися в село, так, після того, як вони там пішли на навчання, молоді люди, і бачити перспективи в селі, то село і громади будуть розвиватися. Наприклад, ми приїхали, відкрили кав'ярню, книгарню. Якої тут взагалі не було? Не було з часів Незалежної України, так, не було жодної книгарні. Тобто книгарня – це вже так само розвиток наших дітей. Це вже якась частинка культури з Берегомету. Так. Хтось, наприклад, переїде інакший. Відкриє щось своє. Відкриє кінотеатр або театр. Або басейн, або спортклуб, або не знаю. Так, приїде вчителька якась. Приїде тренер, та будь-хто. Ну, любий вид діяльності буде корисний, ніколи не буде зайвим для розвитку. Але тут, певно, я так думаю, треба якось мати одне джерело доходу звідкись і вкладатися тут, бо я особисто не впевнена, що вони просто мають фінансові перспективи ці локальні бізнеси, можливо, в майбутньому будуть мати, але якісь потрібні джерела. Потрібне просто бажання, мені так здається, тому що, по-перше, в селі насправді дуже багато роботи є, і можна придумувати багато бізнесів, багато чого виробляти і продавати через інтернет, продавати на Amazon, на Etsy і так далі. Інтернет, слава Богу, є зараз повсюди. В селі, наприклад, тут в Берегометі швидкісний інтернет повсюди. Онлайн роботи безліч. Треба тільки бажання, навики. А якщо ти вже вмів, наприклад, в місті, вмів заробляти онлайн в інтернеті, то переїхати в село – це не є суперскладно. Завжди тут є чим зайнятися, є як заробляти. Каже, головне бажання. Розмивається це і буде в подальшому розмиватися ця відстань, ця різниця між містом і селом. Тому що йде технології вперед, можливості є. Ця відстань буде розмиватися, і так буде розвиватися село, так буде розвиватися наша громада, Берегомет, наприклад. Я на це сподіваюся, я в це вірю. Лікарні. Мені дуже часто в коментарях під відео пишуть про медичну систему, а як діти. Як тут? Це до Тані. Я знаю, вона цим займається. Як до дорослих, хто це терапевти, да, дорослі, я звертаюся, якщо там прям щось критично, то ми їдемо в Чернівці. Але якщо по дітей, педіатр, у нас тут дуже чудовий педіатр, ми дуже класно з нею ладимо, вона нам подобається, завжди добре назначає лікування, якось в мене тут не виникало з цим якихось проблем. Так, якщо щось глобальніше, там якісь більші, не просто ГРВІ, то краще поїхати вже там в Чернівці, зробити якесь серйозне обстеження, УЗІ, чи якісь операційні, не дай Бог, втручання, то це, звісно, в області. В місті тут нема такого. Але соплі ми тут вилічимо. Чи дивувалися люди, що ми переїхали з міста в село? Місцеві до сих пір. Кого не зустріну. Ну, а чому ви переїхали? Ну, а що вам там це? Ну, а як так? Ну, не знаю. Такі странні. Ну, так чого переїхали? Та всім кажуть, або купили тут хату, та й переїхали. Зараз під час війни ми нікуди не їдемо, але дасть Бог, все буде добре і ми далі почнемо з сім'єю подорожувати. Я завжди за те, що треба багато подорожувати. І подорожі на тиждень – це взагалі не рахується, що ти десь був. Треба відчути смак, знаєш, країни, щоб пожити там. І тоді зрозуміти її правила, і
установи і поняти, що в Україні вдома дійсно саме краще, реально країна вільна. От, якщо люди, які жили за кордоном, розуміють, про що я говорю, що тут Вільно дихається. да, вільно дихається. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я дам посилання на контакти Вадима і Тані. Вадим в інстаграмі розповідає про процес побудови будинку, там буде трішки більше. Ви можете задати будь-які питання. Дякую, що провели цей час разом з нами і до нових зустрічей. Па-па!